Гандбольний клуб «Портовик» здобув перемогу у другому етапі чемпіонату України. 29 лютого южниці зіграли проти «СКА Львів». Початок матчу проходив за рівним протистоянням. Тільки «СКА Львів» виривається вперед на два м'ячі, тут же «Портовик» відповідає вдалою серією китків. І ось уже господарі попереду – 6-5. У наступні хвилини лідер змінився. Гості діяли якісніше, що дозволило їм оформити перевагу. Воротар львівської команди Іван Ручко відпрацьовував теж відмінно. У кінцівці тайму «Портовик» все ж зумів прирвати спурт «СКА Львів» і скоротити різницю до двох м'ячів – 12-14. У другій половині зустрічі все почалося з нуля, адже господарі зрівняли рахунок, стали грати більш впевнено. Краще захищалися і частіше закінчували атаки результативно. Варто відзначити гарний момент у виконанні южницьких гандболістів, який завершив Віталій Горовий. Він втік у швидкий відрив та переграв воротаря. Рахунок 16-15. Ще 8 хвилин різниця була всього один м'яч, проте портовики оформляють ривок 4-0. «СКА Львів» відповів гідно. 3 голи залетіли у ворота портовика. На табло 24-22. Це сталося за 7 хвилин до кінця гри. Хвилюючий момент. Проте, як виявилося, це тільки підбадьорило южницьку команду. В атаці у гостей нічого не виходило, а ось «Портовик» сипав голами. Проявили себе і гравці резерву, підтримали темп, який задали їхні старші партнери по команді. Спурт 6-0 від «Портовика» і перемога нашої команди з рахунком 30-22. Мы пытались хорошо взаимодействовать в защите, в нападении, пытались забивать и были настроены на эту игру, потому что уже давно мы выигрывали, нам нужна была победа. Ну вот собрались во втором тайме, в первом не получалось, не попадали по воротам, а во втором собрались и победили. Сказывается, конечно, что не было игровой практики очень долго, мы не играли, собственно, соковырились, то есть не было игровой практики. Вот. Где-то было желание победить, но не хватало вот этого мастерства завершения атак. Вратарь неплохо сыграл у них в первом тайме. Ну, во втором тайме надо было просто пересилить себя, понимать, что в этом темпе, который мы играли в первом тайме, ничего не получится. Поэтому надо еще более изменить ситуацию, настроить себя. Вот. Все было сделано для победы. И молодцы, переломили ход игры. Вот. Ну и уже потом уже было проще, когда уже сравняли счет и вышли вперед, уже было проще, пошла своя игра, то есть начало все получаться практически у всех. Вот. Поэтому здесь так, психологически молодцы, устояли. Бежали, да, где-то не забили, где-то опыта не хватило, у нас как бы ребята тоже там учатся и тренируются. Но, видно, не так регулярно, может где-то недоработали на тренировках, где-то не добежали, вот оно все сказывается на игре. Как бы так. Много не забито сьогодні, да. Відсутній нормальний тренувальний процес, тому що півкоманди хлопців приїжджають тільки на тури до нас на змагання. І десь сказалось, власне, фізична підготовленість, тому що не витримали темпу гри. А «Портовик» завжди біжить здорово, тому десь фізичних кондицій плюс. Коли пішла втома, сказалось відсутність нормальних, злагоджених взаємозв'язків в нападі. І збилися на одиночні дії. Сам на сам, і це привело до того, що десь не зіграло так, як потрібно. Плюс підвела реалізація, тому що дуже багато на забитих виходів один в один. Наступний матч в рамках другого туру чемпіонату України «Портовик» проведе 21 березня у Южному. Наші хлопці зіграють проти ЦСКА Київ.